Друзі, ми продовжуємо наш ефір. Багато тем вже сьогодні обговорили, ще багато тем попереду. Обов'язково почитайте сайт обозреватель.ua, тому що кожні майже там 10 хвилин, навіть частіше, там з'являються свіжі новини. Обов'язково залишайтеся з нами. Зараз будемо говорити про найсвіжіші новини, про які ми вже неодноразово заявляли. Отже, в Україну повернулися полонені з Лівії. До України повернулися 4 чоловіків, які кілька років перебували у полоні у Лівії. Про це написав президент Петро Порошенко на своїй сторінці у Твіттері. Глава держави подякував дипломатам і зовнішній розвідці за ще 4 врятованих українців. Зараз маємо можливість побачити цю новину ще й на сайті обозреватель. Я уявляю, скільки радості у рідних, які зустрічали після 6 років. Я нагадаю, 6 років ці люди були у полоні бойовиків, і зараз вони вже на території батьківщини, на території України. Ми вітаємо. Вітаємо, справді. Так, ідемо далі. Росія готова повернути своїх офіцерів до спільного центру контролю та координації режиму припинення вогню на Донбасі. Але тільки в тому випадку, якщо буде отримано мандат, в якому будуть закріплені гарантії перебування російських військовослужбовців. Про це заявив прес-секретар, заступник міністра закордонних справ Росії Григорій Карасін в інтерв'ю ТАСС. За його словами, раніше таких умов нібито не було створено, незважаючи на спрямовані російською стороною 4 ноти дипломатичними каналами. Спільний центр повинен мати мандат, тобто прописану та затверджену процедуру оформлення документів і порядок їх дій. Одним словом, документ, який багато б визначив і гарантував би передбачуваність перебування російських військових у цьому центрі, додав Карасін. Ну, мені знову подобається ця фраза про позицію, це, знаєте, що комфортне перебування. Ну, що це означає, мені справді цікаво. Кава і печеньки. Так, можливо, і так, слухайте, справді, можливо, таким чином вона бачить комфортне перебування російських, я так розумію, військовослужбовців, представників Російської Федерації, ось там. Ні, вибачайте, вибачайте, ні. Вибачайте, так, вибачайте, хотілося б сказати, ні, ребят, вибачте. Далі йдемо. Міжнародний валютний фонд не має жодних тимчасових орієнтирів щодо прибуття місії в Україні з приводу надання чергового траншу кредиту. Про це повідомив офіційний представник фонду Вільям Мюррей, пише Радіо Свобода. Про це він заявив під час брифінгу у Вашингтоні 1 лютого. Нагадаємо, що президент України Петро Порошенко очікує транш Міжнародного валютного фонду у квітні, оскільки, за його словами, країна вже виконала 80% своїх зобов'язань. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман розраховує, що Україна отримає транш Міжнародного валютного фонду до липня. Але до цього моменту ще треба виконати декілька умов, які нам висувають кредитори. І нагадаємо, що серед них це, по-перше, є антикорупційний суд, його створення. По-друге, це є, власне, підняття тарифів на газ для населення. Нібито умов небагато, але які фундаментальні. До речі, була ще одна умова, так би мовити. Ну так, знаєш, момент такий певний. Вони, МВФ, кредитори, вони заявили про те, що не бажано підвищувати мінімальну зарплату в Україні. Пам'ятаєш, тому що була ініціатива і президента, його підтримав Андрій Рева, міністр соцполітики, з приводу того, що зарплата має бути піднята до 4200 гривень. В МВФ зазначають, що це є нерекомендована дія, тому що це може сильно вплинути на інфляцію в Україні і взагалі на українську економіку. Тому під питанням наша мінімальна зарплата. Ну добре, йдемо далі. У Міносвіти заборонили батьківські комітети в загальноосвітніх школах, заявив громадський активіст Віталій Фурманюк на своїй сторінці у Фейсбук. До складу комітету входив заступник керівника загальноосвітнього закладу з виховної роботи. Батьки повинні були допомагати школі вдосконалювати умови освітнього процесу, а також захищати законні права та інтереси дітей і організовувати заходи. За його словами, вона зробила важливий і сміливий крок у боротьбі з корупцією та порушенням прав у навчальних закладах. Також Віталій Фурманюк порадив батькам допомагати навчальним закладам, не порушуючи законодавство у сфері благодійності та права інших. Тим часом у Міністерстві освіти спростували дану інформацію, відзначивши, що у державному органу немає таких повноважень. Мені цікаво, знаєш, яким чином допомагати, не порушуючи відповідне законодавство? Яким чином? Це, мені цікаво, справді. Хотілося б почути, знаєте, пояснення. Ну дивись, там така історія, нібито не можна ці хабарі давати, фонд класу, фонд школи, таке інше, але якщо при школі створена певна благодійна організація, то в принципі це є законно. Ну, менше з тим. Тобто, ніхто нікого не змушує це робити, але... Звісно. Знаєте, тому, якщо ви вважаєте, що це є непотрібним, то ви не маєте цього робити. За законодавством України ви не повинні здавати ці гроші. Далі йдемо нашим ефіром. В Україні вже з наступного року під час розрахунку пенсій будуть враховувати середню зарплату в країні за 3 роки. Зараз це відбувається за 2. За рахунок чого значно знизиться розмір зарплатної бази. З урахуванням зниження вартості 1 року стажу у середньому пенсії порівняно з минулим 17-м роком скоротяться на 25%. За словами журналістів, у цьому році в Україні діють особливі правила нарахування пенсій. Замість 3 років беруть середню зарплату по країні за 2 останніх роки. На цей момент це більше 5 тисяч гривень. Потім цю суму множать на стаж, 1% і на співвідношення власного заробітку до середнього. Відповідно, навіть при зарплаті більше 7 тисяч гривень можна отримати пенсію близько 1800 гривень. Як повідомляв обозріватель, раніше міністр соцполітики Андрій Рева розкрив основні аспекти пенсійної реформи в Україні та зробив оптимістичний прогноз. Ну, на жаль. На жаль. 1700 гривень – це дійсно дуже мало. Це максимально мало. Це, мені здається, той мінімум навіть, ну не знаю, на який можливо прожити. Хотілося б дізнатися, справді, пояснень від наших законодавців, як можна прожити на 1800 в місяць. Так, ми казали про те, що мінімальна зарплата, так, має бути 4200. І, власне, Андрій Рева, міністр соцполітики, казав про те, що це відповідає рівню мінімального прожиткового мінімуму в Україні, насправді. У нас є ця новина на сайті обозреватель.ua, є його в інтерв'ю. Тобто, якщо мінімальний прожитковий мінімум близько 3000 гривень, там, трохи більше, то як мінімальна пенсія може бути 1700? Питання. Ну, добре, ми йдемо далі. В Україні сьогодні запустили роботи Координаційного центру реагування на кіберзагрози, який співпрацюватиме із колегами із країн НАТО. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов на відкритті центру. Національний координаційний центр кібербезпеки створили при РНБО. Він дасть можливість і інформувати наших колег, і використовувати від них інформацію в онлайн-режимі, заявив Турчинов. Функція, яку буде виконувати центр, це також і моніторинг мереж. Ну, щодо мереж не можна не погодитись, справді, тому що у нас заборонені такі структури, як ВКонтакті, Однокласники. І справді багато людей, знаєш, начитували саме тієї інформації, вірили в якийсь міфічний руський мір, який, можливо, міфічно може існувати в Україні. Ну, і загалом, справді, пам'ятаємо, той величезний колапс, коли відбувся така проблема ПТА, величезний такий колапс стався в нашій державі, справді, зупинились аеропорти, зупинилось все, радіо, телебачення, просто... Ми не були готові до того, до такої атаки величезної. Зараз сподіваємося, що справді наша кіберзахист держави стане ще вище, класом, як мінімум. Так, звісно. Далі йдемо. У китайському Шанхаї водій на фургоні протаранив натовп пішоходів, у результаті чого постраждали 18 осіб. Про це повідомляє Сіньхуа. ДТП сталося в історичному центрі міста на тротуарі перед кав'ярною «Старбакс» у районі Хуанглу. Після зіткнення авто спалахнуло. На цей момент 3 постраждалих перебувають у важкому стані. Водночас очевидці показують у мережі фото та відео з місця інциденту. На кадрах видно, що люди без свідомості лежать просто на асфальті. Так, є така новина з Китаю, на жаль, Дійсно, були фото, ми бачили це в міжнародних інформаційних виданнях, у нашому розділі «Міжнародка» ми знову будемо про це, можливо, говорити. Дійсно, авто палало зсередини, його дуже швидко, на щастя, затушили, але, жахливе видовище, знаєш, як, там поруч були люди, ніхто, нібито, не помер, так, але не загинув, але постраждалих дійсно багато. Друзі, будьте обережними водіями, чемними водіями і чемними пішоходами. Це один з таких, знаєте, задатків, фундаментів для безпечного пересування містом, справді. Так, ще одна у нас є така невтішна новина. Старший син екс-глави Куби Фіделя Кастро, доктор наук Фідель Ангель Кастро, наклав на себе руки 1 лютого. Він кілька місяців лікувався від глибокої депресії. Спочатку у госпіталі, потім отримував медичну допомогу амбулаторно. 68-річний син Фіделя був радником із наукових питань Держради Куби, займався темою інновацій, і займав пост віце-президента Кубинської академії наук. Його наукові дослідження були високо оцінені міжнародним науковим співтовариством. Чоловік залишив предсмертну записку, але її зміст зараз не розкривають. Похорон Ангеля Кастро буде організований згідно з рішенням його сім'ї. Маємо таку новину. Справді, спочатку не стало великого вождя, так, Фіделя Кастро. відтепер ще й син. Ну, співчуваємо, справді, родині, співчуваємо родині, маємо таку... Ну, наразі про цю новину ви також можете, до речі, прочитати і на сайті «Обозреватель». Йдемо далі. Переговори директора ЦРУ Майка Помпео у Вашингтоні з керівником Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергієм Наришкіним, що перебувають під американськими санкціями, могли стосуватися питань національної безпеки США. Це випливає із заяви, яку зробила на брифінгу 1 лютого прес-секретар Держдепартаменту США Хізер Нойярд, повідомив «Голос Америки». Зазначимо, що візити пройшли за кілька днів до того, як адміністрація президента Дональда Трампа оголосила про нові санкції проти Росії у відповідності з законом, прийнятим Конгресом влітку минулого року. Нагадаємо, Міністерство фінансів США представило у Конгресі так звану кремлівську доповідь, у якому містяться імена наближених до Володимира Путіна російських чиновників і бізнесменів. Усього в список потрапили 210 імен, 114 чиновників і 96 бізнесменів. Серед фігурантів списку глава адміністрації президента Антон Вайно, прес-секретар голови Російської Федерації Дмитро Пєсков, спікер Держдуми В'ячеслав Володін, спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко, глава Роснафти Ігор Сєчин, глава «Газпрому» Олексій Міллер, глава ФСБ Олександр Бортніков і ще багато відомих в Росії людей, таких як Роман Абрамович, Олег Дерипаска, Євген Касперський, ще багато-багато кого. 210 імен. Ну і, до речі, Бортніков, якого ти тільки що назвав, він якраз за тиждень до публікації кремлівської доповіді відвідав таки Сполучені Штати, не дивлячись ні на що. Бачите, чи діють санкції? Логічне запитання. Так, ну і сьогодні Всесвітній день бабака. За поведінкою бабака у цей день можна судити про близькість настання весни. Вважається, що у цей день потрібно спостерігати за бабаком, що вилазить зі своєї нори. За його поведінкою можна судити про близькість настання весни. І навіть в цей похмурий день бабак не бачить своєї тіні і спокійно залишає нору. Значить про це, що зима скоро закінчиться. І весна нарешті настане і буде ранньою. Якщо ж день сонячний, бабак бачить свою тінь і, лякаючись її, ховається назад у нору. То це означає, що буде ще 6 тижнів зими. Друзі, очікуємо вже настання весни, тому що, ну, холодно вже, хочеться тепла, хочеться чогось, не знаю. А сьогодні не зрозуміло. Сьогодні зранку було... Абсолютно не зрозуміло. То сонце, то щось таке, господи. Буде все добре, буде весна, скажімо так, буде тепло і буде все. Друзі, дивіться «Обоз ТВ», ми продовжуємо вже згодом.